Активна підготовка, скрупульозне вивчення кожного проекту рішення та згуртованість – так готуються до пленарних засідань у Раді Ківерцівської об'єднаної територіальної громади. Результат такої роботи очевидний. З довжелезним списком у 65 питань порядку денного місцеві обранці впорались за неповні 2 години часу. Тож ми поцікавились у депутатів та Ківерцівського міського голови Володимира Жгутова, як вдається так працювати та що важливого вирішили на черговій 14-й сесії 7-го скликання. Всі питання, які виставляються на сесію, навіть гострі питання, якісь навіть некомфортні особисто для мене питання попередньо обговорюються в депутатських комісіях. На сесіях запрошується громадськість, якщо питання стосуються громадськості, їм дається чітка, відверта відповідь. Після державного славня обранці громади відразу беруться за найнагальніше. Одним з таких вважають тему оптимізації шкіл. Адже реформа освіти внесла чимало змін як у функціонування навчальних закладів, так і в діяльність педагогічного складу. Фінансовий голод минулого року відчула не одна школа на Ківерці. І тримались на плаву лише за рахунок інших, габаритніших. Але коли ми допомагаючи, велика школа допомагаючи малій школі, вона також бідніє, бо вкладень в великі школи також немає, і великі школи з кожним роком вони стають, матеріальна технічна база стає меншою, старою. Відтак, каже обранець Василь Шпарук, який між тим очолює комісію з питань культури та освіти, оптимізації, на жаль, не уникнути. Якщо впроваджувати широко індивідуальне навчання, там де в класі 4-5 дітей, і проводити індивідуальне навчання, де дитина не бачить конкуренції в плані навчання, в плані виховання, в плані якогось розвитку, ну про яку якість знань ми можемо говорити. Оптимізуватися треба всім. Приведення штату до кількісного штату до нормативів, приведення наповнюваності класів. Звісно ж, такі зміни можуть викликати обурення у мешканців сіл, в яких оптимізуватимуть школи. Адже дітям потрібно буде змінити навчальний заклад. Однак, як голова Ківерцівської ОТГ Володимир Жгутов, так і депутатський корпус вже працюють над тим, аби закупити шкільні автобуси задля комфортного доїзду учнів. Важливе питання, яке вже давно наболіло мешканцям Ківерець – неякісне водопостачання за космічними цінами від постачальника «Укрзалізниці». Тож депутати роблять крок до давньої мрії усіх місцевих споживачів – передачі системи водопостачання на баланс міста. Оскільки остання відповідь, яка нам надійшла від Міністерства інфраструктури і розвитку, вони нам дають зрозуміти, що ми маємо перші здійснити цей крок для того, щоб нам передали цю мережу, то нами було підготовлено проєкт рішення про те, що ми даємо згоду на передачу безоплатно з державної в комунальну власність системи водопостачання. Також під час сесії обранці громади голосують за звернення до столичної влади, аби зрушити питання з місця. Про звернення депутатів Ківерцівської міської ради Волинської області до Кабінету міністрів, Міністерства інфраструктури України, Міністерства розвитку громад, Департаменту з регулювання відносин в сфері централізованого водопостачання та нашого народного депутата Констанкевич Ірини Мирославівни. Це стосовно до АТ «Укрзалізниця» щодо передачі централізованої системи водопостачання. Обидва проекти рішень обранці громади підтримали одностайно. Депутат Микола Середа працює на місцевій залізниці. Чоловік каже, з чуток від колег по роботі знає, що структура до останнього впиратиметься, аби й надалі утримувати водопровід у місті. Та боротьба триватиме і з боку обранців громади. Залізниця буде противником віддати це. Але постійно треба працювати. Ми вкладаємо в мережу кошти міського бюджету, і в нас половину мереж в Ківерцях є такі, що вони не на балансі міста і не на балансі залізниці. Люди мордуються, шукають свій транспорт, кому ремонтувати і так далі. Тобто це дуже важливе питання. Не оминули під час сесії і резонансне питання впровадження ринку землі. У нашій країні зараз досить бурхливо обговорюється питання використання чи поводження, скажімо так, землею. Законопроект зараз на розгляді Верховної Ради, і є пропозиція депутатам Ківерцівської міської ради також висловити своє ставлення. В підсумку голосували за звернення до владної верхівки та народного депутата від їхнього округу Ірини Констанкевич щодо скасування рішення про прийняття закону щодо обігу земель сільгосппризначення. Депутат Ківерцівської міської ради Петро Чайка очолює земельну комісію. Чоловік стверджує, це питання потребує скрупульозного вивчення, аби людей, які мають намір продати власні ділянки, не обвели довкруж пальця. Як на мене, має бути державний банк і такі всі серйозні речі для того, щоб землю просто не роздерибанити, не віддати за безцінь якимось там окремим людям, які мають за що її скупити за безцінь.
Упродовж кількох років обранці Ківерцівської громади підтримують важливу програму «Безпечне місто». Відеонагляд, який облаштований на вулицях міста, неабияк сприяє виявленню різних порушень та, зрештою, зменшенню злочинності. Тож, за словами лідера громади Володимира Жгутова, територію, охоплену відеокамерами, лише розширюватимуть. Ми хочемо кожен рік розширювати мережу задіяння системи відеоспостереження. У нас було декілька випадків, випадок ДТП по вулиці Незалежності, який чітко засвідчив, хто винуватий, хто не винуватий. Як сказали представники поліції, типу, нам навіть роботи в тому плані немає, що відбулася чітка фіксація. Відбувалася чітка фіксація по вулиці Соборності, де у нас періодично відбувається ярмарок, крадіжок. Нині, завдяки належній та завчасній підготовці обранців громади, сесію завершили без дискусій та суперечок. Звісно, завжди так не буває, каже головуючий Володимир Жгутов, та все ж приємно, що депутати активні та справді переймаються питаннями життєдіяльності громади. Не завжди в нас так відбувається конструктивно сесії, чи зазвичай йде бурхливе обговорення, емоційне обговорення. Але, в принципі, коли питання підготовлені і про них відомо, депутати розібралися, тоді робота йде чітко злагоджена. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Перший ТВ Луцьк для рубрики «Життя громад».